Вітаю усіх, хто продовжує стежити за ефіром телеканалу «Рада». Це проєкт «Політика.UA». Олександр Москалюк, гість нашої студії. У наступні 20 хвилин політичний експерт. Пане Олександре, радий вас вітати. Доброго дня. Отже, пане Олександре, звісно, з трагедії поблизу іранської столиці пропоную розпочати, адже саме ця трагічна подія відвернула увагу від усіх інших подій, ну і, власне, привернула увагу вітчизняних ЗМІ до подій, які розгортаються саме на Близькому Сході. Ваша оцінка, ваша реакція, чи пов'язуєте ви ці події з цією трагедією? Я не експерт в авіаційній сфері. Єдине, що мені здається, що все-таки, ну, може бути все, але просто, що літак 3,5 роки такої компанії, як Boeing, яка безпосередньо замовлялася МАУ, і, в принципі, за цих умов технічні неполадки, ймовірність цього, ну, я навіть не знаю, скільки долі відсотка може мати місце. Тому це перший момент. Другий момент, те, що більш пов'язано вже було з політичною сферою реакцією в межах України, ото цікавіше, тому що оці резонансні заяви, наприклад, нашого президента про те, що будуть порушені кримінальні провадження, чи точніше дав доручення про те, щоб генеральний прокурор порушив кримінальні провадження, ну то це ж не компетенція абсолютно президента. Він не може давати ніяких доручень щодо порушень кримінальних проваджень. Це взагалі повний абсурд. Так? От в цій частині мені здається. Це ви з юридичної так, да, точки це зору? Так, з юридичної точки зору. Да. Є, більш того, є ще рішення, це 2001 року, це рішення Конституційного суду, номер 8 РП 2001, і там чітко це сказано, ну, що не може бути ніяких доручень, тобто весь вплив на генерального прокурора, він закінчиться з моменту призначення, і ще вплив може мати місце при звільненні, оскільки це компетенція президента. Ну, а далі, знаєте, це вже питання там розслідування, і питання в тому, що президент, ну, якби, да, правильно з однієї сторони реакцію завжди демонструє в цій ситуації. Але от мені здається, що не треба переборщувати теж. От якихось в таких моментах, от як дав доручення, ну що це взагалі таке? Так само, як, до речі, протилежна політична сила, да, Європейська солідарність, там, Ірина Геращенко, вже куча всяких заяв теж зробила. Тобто емоції можна, треба стримувати, наскільки навіть можна, таких трагічних. Скільки можна, так, да, цих спекуляцій вже політичних? Ну, є трагедія, треба розслідувати. Ти бачиш, що існує таке загальне правило, що, ну, таке в якійсь мірі парадоксальне, що кожна трагедія в авіасфері, вона зменшує можливість наступних трагедій. Ну, тому що досліджуються ж матеріали, да. Ну, і, власне кажучи, от в цій частині це, мабуть, головний висновок, який ми маємо зробити. Можливий ще один висновок. Ну, якщо ми почнемо з вами вдарятися в якусь конспірологію, МАУ – це в нас Коломойський. Відповідно, як Зеленський, чи він буде якимось чином реагувати на цю подію, і якимось чином теж рухати цю всю історію, зважаючи на те, що це фактично авіакомпанія, яка пов'язана з Коломойським, якого зв'язують з Зеленським. Але це така конспірологія, я таку конспірологію, чесно кажучи, не полюбляю. Ну, дуже полюбляю. Все складно, так, для, ну, це такої трагедії? Так. Я думаю, що це просто трагедія. Ну, це більше немає чого сказати. Там, да, багато хто говорив про те, що там чому не відмовилися вилітати, да? Ну, але ніхто ж не очікував аж такого перебігу. По-перше, до кінця не зрозуміло, чому це трапилося. По-друге, ніхто не очікував такого перебігу подій, навіть якщо якісь такі обставини. І інші ж країни теж не відмовлялися. Це вже ж почали відмовлятися після того, як це все трапилося. Пане Олександре, які ваші очікування від розслідування? Адже ми розуміємо, що Іран – це складна країна, це складна наразі точка на мапі світу. І спочатку були певні проблеми з допуском спеціалістів. Вже наразі відомо, що будуть допущені і спеціалісти Боїнга, і спеціалісти Сполучених Штатів Америки, і українська сторона також. Але ж ми розуміємо, що тут кожен намагатиметься відвернути оцю провину від себе. Боїнг, від своєї авіакомпанії, Україна і МАУ, можливо, від помилки пілотів. Іран, певно, що захищатиме свою сторону. От наскільки в таких умовах справедливість, ну, так Іран буде знайти? Та я не знаю. Справедливість, що... А ти визначення, що таке справедливість? Справедливість – це те, що... З'ясувати те, що сталося Ні, насправді. Ні, справедливість – це те, в що всі повірили. От і все, так? Да? Це як от, я завжди в таких випадках згадую прекрасний фільм Бена Аффлека «Зникла».
коли фактично рішення, яке в підсумку буде прийнято, судове рішення, залежить виключно від однієї обставини. Як переконати громадськість? От якщо змінюється вектор думки громадськості стосовно того, хто там є вбивця, все, значить можна таке рішення приймати, і це буде рішення розглядатися суспільством як справедливе. Міняється ситуація? Так само. Які шанси в Україні, принаймні, в Україні... не допустити перекосу в бік ну, саме я думаю, України? Є шанси, бо ключове питання, що це все-таки абсолютно для авіації це супер найкращий лік, який може бути, тому що, як правило, вважається найгірший варіант. До речі, як не парадоксально, це нові літаки, які ще не опробовані. Да? Чим більше він літає, тим якраз краще. До речі, старі літаки, скільки мені доводилося читати, що не є такими проблемними, тому що в авіаційній сфері не відбулося такого технологічного прогресу, як в інших сферах. Тому там, наприклад, літаки, які мають вік і 19, і 20 років, вони абсолютно є прийнятними, безпечними. Да? А тут ми бачимо новий літак, який спеціально замовлявся. Це не те, що він десь обслуговувався, потім перекуповувався, як абсолютно більшість літаків. Тобто це перший момент. Другий момент. Ну, мені доводилося вчора спілкуватися ну, з людьми, які трохи більш-менш дотичні до авіаційної сфери, там, знайомі. Всі кажуть, що попри, скажімо так, весь той негатив суспільний існує до МАО, все-таки МАО обслуговує літаки якісно, на якісному рівні. Ну, тому що все рівно це така серйозна компанія, і значить все рівно є необхідність дбати про репутацію. Найгірше завжди стан речей, як мені вчора розповідали, це з чартерами пов'язаний, там якраз ну, існують певні проблеми. Тому, зважаючи на це, традиція, як обслуговувався цей літак в Тегерані, да? Я думаю, що це ще може бути теж, коли вона такі виникає така от ситуація складна, то звичайно це може впливати і на людський фактор. Ну, певно, що такі сценарії і такі причини можна виявити документально. От як бути із імовірною помилкою пілотів, адже саме такий різновид провини покладаються ну, у більшості авіакатастроф. Як правило, помилка про пілотів теж пов'язана або відсутність досвіду. Або занадто велика самовпевненість. Ну, відсутність досвіду з тих цифр, які говорили, супер були такі досвідчені пілоти. Ну, ніхто ж поки що не сказав, що вони в чомусь помилялися, в якихось своїх діях. Тому я, чесно кажучи, ну, не думаю. Я знову ж таки, я не знаю, я не спеціаліст. Дійсно, будемо чекати так фактів і результатів розслідування. Пане Олександре, стосовно ситуації, яка передувала цій трагедії, яка загалом відбувається на Близькому Сході, як би ви її оцінили? І от після звернення як президента Сполучених Штатів, так і реакції Ірану, чи можна сказати, що от з такої від гарячої фази ця ситуація відійшла? Ну, 21 століття... Мабуть, якраз не думаю, що буде століттям великих таких збройних конфліктів. Все буде в такому гібридному варіанті, як ми вже це до цього починаємо звикати. І політика міжнародна, як така, ну, вона поступово зникає. Да? А вбивство іранського генерала – це не провокація ну, до серйозного конфлікту? Ну, бачите, якби це було в 20 столітті, рівно 100 років назад, трошки більше, то це можливо було б провокацію до глобальної війни. Але пам'ятаєте... Тобто Штати усвідомлювали, що... Але пам'ятаєте, ні, так тут вже ж не тільки Штати. Тут питання того, як всі основні гравці реагують в світі на такі от речі. От Ярослава Гашика, там прекрасна є така думка, висловлена Швейком. Коли його запитують, а скільки років буде війна? Ну і там розмірковування Швейка полягає в тому, що в два рази менше, ніж 30-літня війна, ну, мається на увазі про Першу світову, чому? Тому що ж люди стали розумнішими. Да? Так от, якщо за цією логікою йти, ну, ми з вами бачимо, що, мабуть, людство, отримавши досвід вже, сучасний досвід, там, і Першої світової війни, і Другої світової війни, да, ядерних власне, ударів, які відбулися Сполучених Штатів Америки по Японії, ну, змінилося достатньо серйозно. І таких от людей, які б готові були б розпочати такі широкомасштабні операції на сьогоднішній день немає. Якби вони були, це ще ж треба б, щоб була готовність суспільства. Навіть в Ірані, там, де є автократична форма правління, це таке поєднання дуже серйозне, автократичної форми правління як такої, і того, що це є теократична республіка за своєю формою правління, так звана в юриспруденції, це називається в конституційному праві, двоглава президентура, тому що є верховний імам і є президент окремо.
І оцей Радбах, він є лідером, який обирається серед духовництва, а президент обирається населенням. Але важливішу роль відіграє саме цей духовний лідер. Так от навіть в Ірані, скільки мені доводилося з іранцями спілкуватися, тому що мене завжди цікавив цей регіон, все рівно це вже сучасний світ. Все рівно це вже не є тою архаїкою, яка колись була. Так, да, там є ці стражі ісламської революції, да, є ця вся заідеологізованість, але вони тому молодь і тікає з Ірану, тому що ну, рівень, наприклад, матеріального життя достатньо високий. Але вони, от мені, я багато дуже з іранцями спілкувався, то розповідають, кажуть, ну все класно, але от ти пішов з дівчиною на побачення, тебе можуть зупинити, батьки її не знають, і тебе вже це такий надзвичайний суспільний осуд. Ну це я такий самий взяв маленький момент, да? А що вже казати, якщо якісь відносини перед в більш інтимну сферу переходять, то там взагалі ситуація дуже, да, складна. Я більш того, я знаю одну іранську пару, яка сюди переїхала, і не дивлячись на те, що, до речі, в Ірані статус жінки чи не найкращий серед усіх ісламських держав, да, це пов'язано з революцією 79-го року і з роллю жінок, які відіграли в цій революції дуже суттєву роль. Так от ця жінка, от вона тоді мені говорила, що вона не хоче в Іран повертатися, що їй хочеться носити трохи коротші спідниці, ніж це дозволено, да, в межах, ну, цієї іранської цієї ось республіки. Тому видно того, що світ, населення Ірану, воно розуміє, так, воно які не є таке вже, да, тобто це вже воно не є таким заповідником. От нас на сьогоднішній день, ну, де в світі залишився реально заповідник такий, да, куди можна Північна відправитися, Корея, як в минуле, да, це Північна Корея. І то я теж, скільки мені доводиться читати, дуже багато читаю по Північній Кореї. Потроху, так. Потроху там з'явилися оці VHS, ці... Касети? Касети, так. Да. Ну, в них ще дисків немає, але VHS-касети вже є. І вони дивляться вже китайські фільми. А китайські фільми — це теж уже все-таки трошки інша історія. Тому світ рухається вперед, і я не став би аж надто драматизувати. Пане Олександре, скажіть, яке місце України у цьому близькосхідному конфлікті, і наскільки він далекий від нас? Ну, бачите, ну, в якійсь мірі це залежить від того, як ми себе позиціонуємо. Це одвічна оця ділема, про яку ми з вами теж скільки раз говорили, от Україна. Повинен бути цей євроатлантичний вектор розвитку, не повинен він бути. З однієї сторони, знаєте, я тут ну, немає якоїсь такої теж, знову ж таки, категоричної точки зору, тому що ну, коли біля тебе такий монстр, як Росія, то хочеться якось від нього захиститися. Да? Але ж євроатлантичний оцей вектор, хто сказав, що він гарантує захист від Росії? Я не можу сказати, що я прихильник аж такої тієї точки зору, яка пропонується, ну, от, там, бойком просто стосовно того, що треба там нейтральний статус тримати. Але в цьому теж є певні, можна знайти і переваги. Ну, Швейцарія ж якось має цей нейтральний статус, і цей нейтральний статус, він дозволяє Швейцарії розвиватися з 19 століття. А я вам хочу сказати, що Швейцарія свого часу — це була дуже бідна держава. Ну, для того, щоб було зрозуміло, наскільки це була бідна держава, слово «швейцар» пішло від того, що швейцарці іммігрували в інші країни, в тому числі, до речі, в Російську імперію, і там працювали тими, хто потім почали називати швейцарами. І, до речі, потім тільки виникла для того, щоб, ну, скажімо так, не було ніяких двозначностей, почали використовувати відносно тих людей, які проживають на території Швейцарії, термін не «швейцари», а саме «швейцарці». Тобто, навіть є ще така от історія, да? А так от чому Швейцарія стала, ну, якби, да, багато? Одна з причин, тому що в неї був цей нейтральний статус, це дозволяло їй менше коштів витрачати якраз на сферу оборони. Ну, не тільки Швейцарія. Ще одна, до речі, європейська країна, про яку менше говорять, яка була з нейтральним статусом, це якраз Австрія. Далі, якщо ми з вами подивимося, які країни мають армію, мало витрачають на неї кошти або взагалі не мають, і вони на сьогоднішній день, ну, серйозно все-таки розвинуті. Та сама Аргентина. Ми просто про Аргентину менше знаємо в силу різних обставин. Але якщо ми з вами подивимося, то в Аргентині медичне обслуговування надзвичайно високе, якісне, безкоштовне. Австралія, Нова Зеландія, ну там їм взагалі простіше. Простіше, тому що там їм нема потреби в армії. Ну кому треба Нова Зеландія, да? Красиве місце, але воно так от знаходиться, даруйте мене, ну, фактично на відшиві. Да? І тому поза геополітичними інтересами. Так, да, безумовно,
ви можете заперечити мені абсолютно правильно, що і теж те, що я тільки що говорив, що є цей фактор Росії. І... А позицію Туреччини, як би ви би оцінили, яка по всіх ознаках є Східною Україною, але все ж таки членом НАТО і... Туреччина, ну так, да, вона є. Розумієте, тут ще є питання використати вдало фактор часу. Да, коли ти використовуєш, коли твій опонент може перебувати ну, в розгубленості, і ти тоді використовуєш цей фактор часу. От якби ми свого часу, можливо, дійсно раніше вступили б в НАТО, все було б добре. А ми могли б це відчувати. Туреччина для себе отримала більш виграшну, так? Вона та свого часу, так, але вона просто. Туреччина теж, знаєте, це от постійне між Сходом і Заходом. От можна ж подивитися, з однієї сторони, архаїка в суспільстві, але ця архаїка де наявна? Вона насамперед наявна в провінції. Тому що Стамбул це сучасне місто, і ті, хто живуть в Стамбулі, хочуть жити вже по західним лекалам, даруйте мені. І ті реформи, які були проведені Ататюрком з скасуванням і традиційної форми одягу, ну, низка була реформ і введенням латинського, до речі, алфавіту, там можна їх перераховувати величезна кількість цих реформ, вона якраз була спрямована на те, щоб вестернізувати Туреччину. Але от, до кінця це не вдалося, ми ж бачимо, от Туреччина вона зараз такі бовтянці свого роду перебуває дійсно між не просто Азією, да, а от саме таким от, ну, формою організації суспільних відносин, ну, архаїчною або консервативною, з однієї сторони, і з іншої сторони, модерністською. Такі, до речі, скажімо так, протиріччя, вони існують досить великій кількості держав, ми їх не завжди помічаємо, навіть на європейському континенті. Візьмемо з вами Польщу, та сама історія. Є, наприклад, Варшава, де така максимально погляди ліберальні. Є Західна Польща, де теж ліберальні достатньо погляди. А є польська провінція, є Східна Польща, де погляди більш консервативні і, відповідно, значно більша роль католицької церкви. Тому я думаю, що от в цій частині... Але загальна тенденція все рівно, вона йде до того, що ну, світ глобалізується, світ стискається, а в умовах такого стискненого світу, ну, перше, що нам треба розуміти, що жодна країна світу не буває далеко, навіть та сама Нова Зеландія. Ну, тому що за великим рахунком до Нової Зеландії можна дістатися там за півтори доби. Ну, а раніше, от якщо ми подивимося, коли укладався Вестфальський мир, це 17 століття, так от доки, з, ну, це фактично з півдня Німеччини, де відбувалися перемовини, і до, наприклад, Іспанії шлях складав 4 тижні. Це треба було повідомлення одне відправити, потім мали його б там прочитати в тій самій Іспанії, і потім свою відповідь дати. Да? Тобто, який це був шлях передачі інформації. Ну, а навіть, зараз ми маючи кажемо, інтернет, не, інтернет, а зараз ми кажемо, що фізично людина може в ту саму, в саме край світу, фактично, Нову Зеландію потрапити за там півтора дні. І вже найбільше того, ми, фактично, навіть перший прямий переліт відбувся до Австралії з Лондону, який тривав 18 годин. Ну, звичайно, що хотілося, щоб і політики, які нині там в світі ну, є лідерами самих потужних держав, вони розуміли, наскільки цей маленький є світ, і намагалися дійсно рухати якось світ в майбутнє, тому що мені здається, що людство зараз живе в самий кращий свій період. Ну, одна з причин, чому такий високий рівень до сьогодні досягнуто, мабуть, полягає в тому, що не було глобальних світових конфліктів настільки довго, скільки ще в історії не було. Фактично, глобальний конфлікт був завершений в 45-му році. Все решта, да, була там і війна в Кореї 50-53, був В'єтнам, Афганістан, ну все рівно це було достатньо локалізовано. Маємо, на жаль, завершувати коротко. Скажіть, Україна, за вашими відчуттями, вона в тренді у цих світових глобальних? Ну, як мінімум, в тренді по своєму президенту, тому що кругом в світі зараз стають лідерами нетрадиційні політики. І компанія його була теж, якби, відповідно, в тренді. Стосовно всього іншого, мені хотілося, щоб вона була значно більше в тренді, ніж вона є зараз. І, як мінімум, по стану доріг. Мені здається, що таких жахливих доріг, як в Києві, наприклад, з аеропорту, в тому числі Жуляни, здавалось би, да, аеропорт Жуляни до Хрещатика знаходиться 10 кілометрів до центру, до серця України. От таких доріг ну, ніде я не бачу. Ну, хочеться вірити, що перебування в тренді дасть свої результати. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую. Олександр Москалюк, політичний експерт, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.